Військовий тягач спричинив аварію у Лиманському районі. Внаслідок ДТП 44-річну жінку госпіталізували з переломом тазу. За попередньою інформацією, водій тягача із військовою технікою не надав перевагу у русі мікроавтобусу «Мерседес Спрінтер», який їхав по головній дорозі. Водій останнього намагався уникнути зіткнення та від маневру перекинувся. У цей час в автобусі перебувала родина із 5 осіб. Обставини ДТП наразі встановлюють правоохоронці. Винуватцю аварії загрожує штраф або до 3 років ув'язнення.